Перший у Коломиї пройшов конкурс краси «Княгиня Покуття-2013». На сцені Палацу культури дівчата демонстрували красу тіла та духу. Доводили, сучасні дівчата не поступаються княгиням Київської Русі. Вимогливі кастинги, виснажливі репетиції та обов'язкова умова – реалізація соціального проєкту. Не всім під силу. З 20 бажаючих одягнути корону княгині Покуття залишилося тільки 13. Ще до початку конкурсу організатори знали, хто переможе. Переможе найкрасивіша, найрозумніша та найпорядніша дівчина, яка буде гордо носити звання княгині Покуття протягом цілого року. З перших днів підготовки Вікторія Мартинюк та Марія Остап'юк вчили дівчат бути готовими до будь-яких результатів і давали цінні поради. Вірити в себе завжди, йти вперед і не зважати на якісь там незначні поразки або недоліки. Треба вірити в себе і все у вас вийде. 3 місяці учасниці займалися фітнесом, працювали з дієтологами, дизайнерами, стилістами та топ-моделями України. Навчалися етикету, дефіле, хореографії, сценічного мовлення, візажу. Трошки важко, тому що час підготовки був дуже довгий, дуже багато репетицій. Це дуже цікаво, в першу чергу. Ми спілкуємося з дівчатами. У нас дуже класні оточення. Я тут познайомилася з багатьма дуже цікавими дівчатами, з якими підтримуватимемо стосунки після конкурсу. Також я для себе відкрила багато нового, багато чого навчилася. Це великий досвід для мене. З колектив дружній, ми з дівчатами здружилися, у нас не було мистецтв війни, одна між одною. Ми старалися одна одній допомагати, в чому могли. Дівчата не тільки працювали над собою, а й активно займалися благодійністю, реалізовуючи власні соціальні проекти. Ми змогли допомогти і Звіздецькій школі-інтернат, і Коломийському інтернатові, і Коломийському сиротинцю імені Святого Миколая, Михайлу Клопчуку та Вікторії Пилипі. Кожен з 6 виходів учасниць конкурсу на сцену був оригінальним та вишуканим. Красуні дефілювали у весільних та вечірніх сукнях, купальниках, стародавньому одязі зі скринь Національного музею Гуцульщини та Покуття, а ще продемонстрували спортивний та весняний стилі. Майже 4 години глядачів розважали 2 пари ведучих – Галина та Ян з групи «Шоколадка». Співак не приховував своєї прихильності до української жіночої краси. Такі чарівні, такі гарні, такі просто, такі, як ви є. А ще Андрій та 6-річний Ілля. Хлопчик поводився як справжній, досвідчений шоумен. Організаторами та журі конкурсу було передбачено 5 основних номінацій. Княгиною глядацьких симпатій 2013 стала Наталія Суботіна. Христину Романюк за активну роботу у благодійних проєктах назвали «Княгиною Добре серце». Вікторія Біль – друга віце-княгиня Покуття 2013. Корону першої віце-княгині одягнула Галина Довганюк. А кращою серед кращих стала Надія Косівчук. Дівчині 20 років, майбутній біолог. В перемогу повірила не одразу. Це важко описати. Я була дуже вражена. Можна сказати, що я спочатку навіть не зрозуміла, кого назвали. Коли сказали переможниця номер 8, я така стою, думаю, хто номер 8? Хто номер 8? І потім назвали Косівчук Надія. Я вже тоді зрозуміла, що це я. Окрім корони, Надія отримала планшет та ще кілька подарунків від спонсорів та партнерів конкурсу. Також дівчина представить Покуття на національному конкурсі краси «Княгиня України», який відбудеться 15 жовтня у Сумах. Не залишилося без подарунків і гості свята. Кожна глядачка отримала перші весняні квіти та солодкий презент від організаторів.